Я приїхала на фестиваль повітряних куль «Мамо, я вдома». Ми робимо обтяжку всіх функціонально важливих узлів і робимо контрольні огненну перевірку. Сам повітряний старт на авіабазі «Монгольф'єр» на Київщині. І тут потрібно не лише літати, а й змагатися. Це спортивне состязання заключається в тому, чтобы взлететь не ближе, чем какая-то определенная дистанция, обозначенная спортивной дирекцией. И надо прилететь откуда-то и попасть именно сюда. Учитывая то, что шар летит туда, куда дует ветер, это очень сложно. Надо прилететь, взять вот эту вот штуку, вот, грубо говоря, с корзины шар летит. И размахивать, раскручивать, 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 короче говоря. И потом вот так вот кидать и попадать. Вот. Себестоимость полета около 5-7 тысяч гривен. Чем больше шар, тем он дороже. Тем дороже у него минута его амортизации. Тут самая львиная доля стоимости съедает амортизация шара. Потому что шар маломальски слабенький, небольшой, стоит 50 тысяч евро. И у него ограниченный ресурс. Найголовніше в повітроплаванні – не порушувати правила. Не літати в погану погоду, на поганій техніці. Це основні правила. Владислав – багаторазовий чемпіон та тренер збірної України з повітроплавання. От я навіть боюся висоти. Там, да, я боюсь висоти, я там заходжу, там мене друг там пілот купив квартиру на 20-му поверсі. Я підходжу на балкон і мені страшно. При цьому на південній кулі там підіймаюся на 5 кілометрів, а там всього там 50 метрів. Там на балконі на 50 метрів мені страшно. Кажете, в кулі не страшно? Ну, подивимось. Ось ця сім'я літає вперше. І мама, і тато, і доця Поліна. Коли я була у гостях, то там був такий поверховий будинок, і я залізла на другий поверх, і мені було трошки страшно. На другому поверсі? Так. А ти розумієш, що тут буде значно вище, ніж другий поверх? Так. Я подумаю собі, що я, пташка, я лечу. Щоб розігріти і поставити кулю, потрібно 15 хвилин. Але на професійних змаганнях це роблять удвічі швидше. Яке ти побажання, кажеш? Щоб їм не стошніло від висоти. А вам тут мікрофон тягнути? Які вказівки даєте? Потом. Каже потом, так, да, це відповідальність. Хорошого польоту. Давай 5. Пока. І ось цю красну веревку. Нельзя братися за веревку і за ось ці шланги. На резину. Вот он, вот он большой. Ага. Вот есть здесь ручки за борта, за стойки. Понятно. Так, інструктор. Ну що, летять? От полетіла остання куля нагору. Взагалі сьогодні 5 учасників. Ну, а я тільки залишаюся тут внизу і трошки тихо і по-доброму заздрив. Так, з висоти все дуже красиво. Для того, щоб забрати після приземлення пасажирів повітряної кулі, треба їхати на машині. От, наприклад, ми слідуємо за цією машиною. І де вона приземлиться, там ми, власне, людей і забираємо. А от і свіжо приземлені. Клас! А в кулі... Стараємося, пригаємо. Кулі, ви теж так стрибали? Ні. Ну і що, які ваші враження? Мені було страшно. А ще би політала? Ну, трошки. А як батькам? Ой, очень понравилось, очень здорово, очень интересно. Я даже не представляю, как раньше люди совершали такие путешествия по воздуху. Очень круто, да. Сначала тоже страшно было, вот особенно когда поднялись только. И чего вы очікували? Ничего не ожидал, это сюрприз был. А это был подарок ко дню рождения. Хотелось как-то неожиданно, неординарно поздравить мужа с днем рождения. И удалось. Побільше би всім у житті таких сюрпризів.